Другий неволя. Дні минали, й білий ікла щоразу дізнавався щось нове. Кічі тим часом була прив'язана, а він бігав по всьому табору, придивляючись, вивчаючи його, набираючись досвіду. Незабаром він добре пізнав життя людей, але це не породило в ньому зневаги до них. Що більше він пізнавав їх, то певніше бачив їхню могутність, їхню таємничу силу. То більше вони здавалися йому богорівні. Люди завжди страждають, бачачи, що їхніх богів скинуто, а вівтарі зруйновано, але вовк та дикий собака, що припали людині до ніг, такого страждання не знають. противагу людині, чиї боги невидимі уявлювані і ніколи з туманних образів фантазії не переходять до світу дійсності, залишаючись примарами добра та сили, цими злетами людського я. До царства духу. На противагу людині вовк та дикий собака, прийшовши до вогнища, знаходять своїх богів, що в плоті й крові втілені, і що мають певне місце на землі і потребують часу, щоб досягти своєї мети І виконати своє призначення. Не треба ніякого зусилля, щоб увірувати в такого Бога, і ніяке зусилля болі не збудить сумніву в ньому. Від нього не можна втекти. Ось він стоїть на своїх задніх лапах з дрючком у руці, незмірно могутній, запальний, гнівний і повний любові. Божественність тайна і сила набрали плоті, яка спливає кров'ю, коли її роздирають, і яка не гірше смакує за всяке інше м'ясо. Так було і з Білим Іклом. Він зрозумів. Що звірі люди це боги справжній усюди суші. Його мати, Кічі виявила свою покору, як тільки вони гукнули її на ім'я, таку саму покору почав виявляти й він. Він визнав за, ї... за їхній привілей полювання на живе м'ясо, звертав їм з дороги, коли вони йшли, підходив, коли вони кликали, скоренько тікав, коли вони його гнали. І припадав до землі, коли вони погрожували. Бо за кожним їхнім бажанням була сила, що вимагала послуху, сила, що спричиняла біль, сила, що давалася в знаки кулаками, дрючками летючим камінням та пекучим шмаганням батога. Він належав їм, як належали їм усі собаки, і жив так, як вони наказували йому. Вони могли скалічити й забити його або ж помилувати. Таку науку він мусив незабаром затямити, вона йому нелегко далася, бо йшла всупереч владній і сильній вдачі. Та, хоч не дуже приємно було все те дізнаватись, непомітно для себе самого біле ікло відчув, що та наука йому припала до вподоби. Він віддавав власну долю в чужі руки і знімав із себе відповідальність. За власне існування. Це мало в собі свою винагороду, бо завжди легше спертись на іншого, аніж стояти самому. Звісно, все це трапилось не в один день і не враз віддався він душею і тілом звірам людям. Не скоро він міг забути свою дику спадщину і прогнати спогади про пустелю. Бували дні, коли він скрадався на узлісся. Ставав там і прислухався до чогось далекого, що кликало й вабило його. Вертався він неспокійний та сумний, і, лежачи поруч матері, тихенько скімлів і пожадливо лизав її морду своїм жвавим, допитливим язиком. Біле ікло хутко вивчив табірне життя він побачив несправедливість і зажерливість дорослих собак під час годівлі. Коли кидали їм м'ясо чи рибу. Він зрозумів, що чоловіки справедливіші, діти жорстокіші, а жінки добріші, і від жінок скоріше діждешся кістки або шматка м'яса. Мавши дві-три дошкольні сутички з матерями напівдорослих собачат, він зрозумів, що найкраще дати тим матерям спокій, триматися від них як надалі й на очі їм не потрапляти. Але найдужче дошкуляв йому ліп ліп. Він був старший та дужчий і весь час до нього чіплявся. Білий ікло теж був не від того, щоб побитись, тільки що цей ворог надто переважав його силою. Ліп ліп переслідував його скрізь. Щоразу тільки нова відходила відходило від матері, з'являвся цей забіяка. Біг за ним услід, гарчав, сікався. І, користуючись з нагоди, коли людей не було поблизу, кидався до нього і силував битися. Ліпліп -ліп дуже тим тішився, бо це ж він завжди перемагав. Але те, що було найбільшою радістю для Ліпліпа, білому іклу приносило саму тільки муку. Проте налякати білого ікла йому не щастило дух вовчати залишався неприборканий, дарма що він стільки терпів від Ліпліпа. Правда, це таки мало свій поганий вплив. Біле ікла став лихий і похмурий. Зроду дикий норовом, тепер, коли його безнестанно переслідували, він ще більше здичавів. Жвавість і веселість, властиві його вікові, виявили, виявлялися дуже рідко. Він ніколи не грався і не пустував з іншими собачатами. Ліп ліп не потерпів би цього. Варто було тільки білому іклу показатися біля них, як він наскакував на нього з гарчанням і бився, аж доки проганяв його геть. Унаслідок цього все щеняче в білому іклі поволі зникало, і він здавався старшим, ніж був насправді. Позбавлений змоги виявляти в грі зайву енергію, він затаївся в собі і почав розвиватись його мозок. Біле ікло став хитрий, а часу на всілякі витівки було в нього доволі, оскільки, як годовано собак йому заважали вхопити його частку м'яса чи риби, він і робився спритним злодієм, і примушений сам собі добувати їжу, навчився всюди її знаходити і став чистою карою жінкам. Він никав по цілому таборі, знав, де що робиться, бачив і чув усе. Митикував добре і вмів хитро уникати свого запеклого ворога. Ще коли тільки ліпліп -Ліп почав його переслідувати, він утяв йому першу свою хитру і кепську штуку і пізнав насолоду помсти. Як його мати колись бігаючи із вовками занаджувала з табору собак на загин, так само й він занадив ліпліпа до мстивих зубів кичі. Відступаючи від нього, білий ікло не біг просто. А крутився між наметами, бігав він краще за всіх собачат свого віку і краще за Ліпліпа. Але тепер він підпустив переслідувача на відстань лише одного стрибка від себе. Ліпліп, -Ліп, збуджений погонею і близькістю жертви, забув за всяку обережність. А коли схаменувся, було вже запізно. Біжачи чимдуж круг вівама. Він наскочив просто на кічі, що лежала біля своєї ламаки, не встиг він заскавучати з переляку, як вона вже схопила його зубами. Дарма що кічі була прив'язана, текти від неї не так то й легко було. Вона збила його з ніг і, не даючи підвестись, рвала й кусала зубами. Коли йому нарешті пощастило відкотитися від неї, він на силу встав. увесь розкуйовджений. Змучений і тілом, і духом, шерсть на ньому висіла клаптями там, де попоходили її зуби. Із роззявленої його пащеки вихопився довгий щенячий зойк, що аж за душу брав, але навіть і це виття не судилося йому скінчити. Наскочивши на нього, біле ікло учепився зубами йому в задню ногу, у ліпліпа не стало й знаку войовничого запалу. І він, забувши всякий сором, дременув до свого вігвама. Його колишня жертва не відставала і мчала за ним слідом. На допомогу Собачаті вийшли жінки тільки камінням змогли відігнати оскаженіли вовча. Настав день, коли сивий бобер вирішив, що Кічі вже не втече і відв'язав її. Радість білого ікла не мала меж. Він весело бігав з матір'ю по таборі. І Ліп-Ліп тримався на поважній відстані. Біле ікло не раз наїжачувався і набирав войовничого вигляду, але той не приймав виклику. Ліплів був не дурень, і, хоч як йому хотілося помститися, проте він вичікував, коли застукає вовча саме. Того самого дня, тільки трохи пізніше, кічі з білим іклом вибігли на узлісся недалечко від табору. Вов... Вовчак крок по крокові заманило сюди матір, і коли вона спинилася, силкувалася заманити її далі. Струмок, печера, тихі лісові хащі надали його до себе, і воно хотіло, щоб мати йшла за ним. Пробігши кілька кроків, він пристав і озирнувся. Вона не рухалась. Жалібно поскімлюючи, білий ікло, то зникав серед кущів. То знову з'являвся, потім підбіг до неї, лизнув її морду і знову побіг. Вона стояла на місці. Вовча зупинилася пильно на неї, дивлячись, усією істотою показуючи своє бажання, але коли вона повернула голову й озирнулась на табір, бажання це почало пригасати. Його ніби щось кликало на волю, геть звідси, мати його також чула цей поклик. Але чула також інший голосніший поклик вогню й людини, що на нього з усіх тварин озиваються тільки вовк та дикий собака ці кревні брати. Кічі повернулася і поволі потрухцювала до табору. Він тримав її міцніше, ніж дерев'яна ламака, що до неї вона була прив'язана. Невидима таємнича сила богів опанувала її і не відпускала. Білий ікло сів у холодку під березою і тихо заскавучав. Густий дух сосни, ніжні лісові пахощі нагадували йому про минуле вільне життя перед днями неволі. Але ще він був малий, і його любов до матері була дужча, ніж поклик людини чи пустелі. Усе своє коротке життя він залежав від неї, і для нього ще не прийшла пора самостійності. Отож він підвівся і невесело потрухцював і собі до табору. Дорогою разів два чи три він сідав, починав скаволіти і прислухався до потужного поклику, що все лунав із лісових хащів. У пустелі мати недовго буває коло дітей, а під владою людини ще менше. Отак сталося і з Білим іклом. Сивий Бобер заборгував індіанцеві на ім'я три орли. Цей самий індіанець вирушав тепер річкою МакКензі проти води аж до Великого невільничого озера. Шматок червоної матерії, ведмежа шкура, двадцять набоїв та кічі пішли за борг. Побачивши, що три орли посадивив його матір до себе в човен, білий іклок кинувся й собі туди ж. Одним ударом три орли шпирнув його назад на землю і відчалив човна. Вовча скочило у воду і попливло за ним, не слухаючи сивого бобра, що кликав його назад. Страх втратити матір був такий великий, що воно знехтувало навіть покликом людини Бога. Але боги звикли, щоб їм корились, і розлючений сивий бобер метнувся човном на вздогін. Догнавши білого ікла, він нагнувся, схопив його за карк і витяг із води. Проте він не пустив його на дно човна, а так, тримаючи в лівій руці, почав бити. Ну, та й би вже, рука в індіанця була тяжка, і кожен удар дошкульний, а сипав він їх, не жаліючи. Під градом цих ударів біле ікло метлявся з боку в бік, як зіпсований маятник, чого тільки він не перечував. Спершу його охопив подив, потім страх, і він почав скавучати після кожного удару. Натомість скоро прийшла лють. Уся його волелюбна вдача ожила, і він вискалив зуби й безстрашно гарчав просто в обличчя розгніваному богові. Той ще більше розгнівався, удари посипалися рясніші, важчі й дошкульніші. Сивий Бабер не переставав бити, біле ікло не переставав гарчати. Звичайно, так не могло тривати без кінця, хтось мусив поступитись. І поступився біле ікло. Страх знову опанував його. Це вперше людина так з ним поводиться усі випадкові удари, що перепадали йому раніше. Дрючком чи каменем здавалися пестощами проти того, що було зараз. Він здавався і почав скавучати й вити. На кожен удар відповідав він пронизливим скавучанням. Страх перейшов незабаром у жах, і скавучання злилося в одне безперервне виття, не пов'язане з ритмом ударів. Нарешті сивий бобер опустив руку. Біле ікло, що безпорадно повиснув у повітрі, все скавучав. Це, очевидно, задовольнило хазяїна, і він шпурнув вовча на дно човна. Тим часом човен несла бистрінь. Індіанець узявся за весла, вовча заважало йому гребти, і він дав йому доброго штовхана. Тут знову озвалася волелюбна вдача Білого ікла, і він уп'явся зубами в ногу, взуту в макасин. Попередній прочухан видався нічим проти того, що йому влетіло тепер. Гнів сивого бобра був жахливий, так само, як і страх Білого ікла. Цього разу по ньому походила не тільки рука, а й важке весло. І коли нарешті його знову кинули на дно, він увесь був побитий, і все його маленьке тіло страшенно боліло. Сивий бобер знов Штовхнув його ногою уже навмисне, але біле ікло не схопив його за ногу. Неволя навчила його ще одного ніколи ні за яких обставин не можна кусати свого хазяїна й пана, бо тіло його священне, і зуби таких, як він, не сміють його поганити. Очевидно, це найтяжчий злочин, який не можна ні простити, ані забути. Коли човен черкнувся берега, біле ікло лежав усе так само непорушно і поскиглював тихенько, чекаючи, яка буде воля хазяїна. Воля ця була така, щоб вовча вийшло з човна, бо його ж порнули на берег. Біле ікло гепнувся на бік і боляче вдарився об землю своїм побитим тілом. Увесь тремтячи, він звівся на ноги і жалібно заскавучав. Ліпліп, -ліп, що стежив з берега за всім, що діялось, кинувся до нього, збив з ніг і вгородив зуби в його тіло. Біле ікло був занадто знеможений, щоб боротися, і йому, мабуть, пришилося б не з медом, якби раптом нагасцивого бобра не вдарило ліпліпа з такою силою, аж він злетів угору і гепнувся на землю далеко від білого ікла. Така була людська справедливість, і біле ікло навіть у своєму жалюгідному стані мимоволі відчув вдячність. Він покірно покульгав за сивим бобром через увесь табір до його вігвама. У такий спосіб біле ікло дізнався, що право карати боги лишають собі, а тварин, підлеглих їх, позбавляють цього права. Уночі, коли все стихло, Біле ікло згадав матір і затужив за нею. Але він так голосно став тужити, що розбудив сивого бобра, і той знову побив його. Потому, коли боги були десь недалеко, він тільки нишком виявляв своє горе, і, лишень буваючи сам на узліссі, давав йому волю. Голосно скавучав і вив. О цій Може, він і послухався б спогадів про печеру і струмок і втік би в пустелю, якби не любов до матері. Люди оцей йдуть на полювання й повертаються назад. То може й вона так само повернеться. Сподіваючись, її він не втікав і залишався в своїй неволі. Але не можна сказати, щоб ця неволя аж дуже була тяжка. Чимало вона містила цікавого. Завжди траплялось щось несподіване, і не було кінця краю дивним речам, що їх робили боги, і що на них він дивився залюбки. А ще він вивчився прилагоджуватись до сивого бобра. Послуху неохильного, ретельного послуху вимагали від нього, а в нагороду йому не перепадало стусанів, і життя ставало терпимим. Бо навіть часом сивий бобер сам кидав йому кавалок м'яса і відганяв собак, поки він їв. І дивна річ, цей кавалок мав особливу ціну і здавався білому іклу більше до смаку, як ті, що він діставав з рук у жінок. Індіанець ніколи не гладив і не пестив його, але чи то через те, що в нього була тяжка рука, чи через його силу і справедливість. А може, через усе те разом. Між вовчам і його похмурим хазяїном почала виникати своєрідна приязнь. Оце так, непомітними лукавими способами і не раз за допомогою дрючка, каменя чи удару кулаком наділи на біле ікло кайдани неволі. Інстинкт, що попервах дозволяє вовчому родові підходити до багаття людини, має здатність розвиватись. Розвивався він і в Білого Ікла, і табірне життя, попри всі тутешні знегоди, ставало йому дедалі дорожчим. Але він не був свідомий цього. Він знав тільки тугу за матір'ю, сподівався, що вона повернеться, і палко прагнув своєї колишньої болі».